Жнива під час війни на Тернопільщині. Сьогодні маємо можливість поговорити із директором департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації Володимиром Стахівим. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка в нас ситуація із врожаєм під час війни на Тернопільщині? Чи є якісь успіхи? Можемо розпочати із таких гарних, позитивних новин? Завершили збирання ранніх зернових і хороший є результат. Порівняно з попереднім роком є плюс 36 тисяч тонн до попереднього року. Враховуючи те, що практично площа на рівні попереднього року, за рахунок урожайності, сприятливих погодних умов, ми маємо плюс обсяги виробництва. Хотів би відмітити, що майже 1,2 мільйона – це є пшениця. Це хліб і експортний потенціал області, бо наступною культурою буде, звичайно, кукуруза. Вже приступили до копки цукрових буряків і маємо на сьогоднішній день вже 700 тонн цукру нового урожаю. Ці дані попередні, вони говорять про те, що також гарний врожай чи ні? Аграрії зі своєї сторони зробили позитив. Це все, що від них залежало в таких складних умовах. Вони акумулювали всі свої ресурси, зібраний хороший урожай. І на сьогоднішній день працюється виключно на логістику для того, щоб довести до реалізаційних кондицій продукцію і реалізувати. Наші аграрії і працюють, звичайно, залізницею на порти, зерновозами вивозять в Європу. Ріпак вже почали реалізовувати, набираємо в бег, іде відгрузка в нас на Німеччину, в бегах таке замовлення. Ячмінь, пиво, в нас ячмінь ярий пивоварний, сорт квенч, він буде перероблятися нашими насоло, нашими заводами. Ріпак також є пропозиції від наших переробних заводів, другу частину будемо реалізовувати тут на місці. Ще по інших культурах, наприклад, по кукурудзі, сої і так далі, чи очікувані, чи є результати ті, які очікували навесні аграрії? Кукурудзу ми ще не аграрії ще не починали збирати. По гречку, таку політичну, я завжди кажу, культуру розпочали і непоганий є урожай раз, плюс того, що десь є в межах 3 тисяч гектарів тільки по Тернопільській області збільшення площ посіву. А збільшили площі посіву якраз у зв'язку з війною чи ні? Чи з огляду інших причин? Скільки з війною, скільки з вартістю енергоносіїв. Тому в аграрії ще навесні зробили корективи по посівних площах, збільшили площі ярих культур, сої, технічних культур, що можливо було, соняшника збільшено. В той же час зменшено площі посівів кукурузи. А які культури, можливо, якісь овочі в нас почали вирощувати у зв'язку з війною вперше, можливо? Не почали, бо в нас є спеціалізоване підприємство, яке, крім кавунів і динів, напевно, що все остальне, овочева група повністю є і укладені контракти на поставку як Збройним силам, так і реалізують безпосередньо в торгову мережу. А є зараз зацікавленість в збільшенні площ посівів якоїсь культури, яка до війни в нас в якихось великих масштабах не сіяли? Ну, практично цього немає. Це виключно корективи, внесені в зв'язку з економічною, будемо казати, вартістю енергоносіїв. Яка зараз ситуація у нас в наших аграріїв із паливом, логістикою? І взагалі ви в кількох моментах вже згадали про те, що, в принципі, вже коли були розблоковані порти морські, утворився коридор для збуту, то трохи відбулося пожвавлення. Так, зараз яка ситуація? Чи мають впевненість аграрії в тому, що вони мають куди збувати, або чи є в них проблеми із тим, де зберігати вже врожай новий? По потужностях, по зберіганню, я з останнього почну. В нас потужності забезпечують 2,4 мільйона тонн. Одночасно зберігання, різні зернові склади, елеватори. Можна говорити, би повністю забезпечили. Разом з тим, перехідні залишки урожаю 2021 року, вони ще досить великі і, будемо говорити, недостатня кількість буде обсягів для зберігання. Тому Міністерством аграрної політики розроблено програму з партнерами Євросоюзу, де буде роздаватися, виділятися для аграріїв рукави для зберігання зерна. Тобто, щоб ми все ж таки змогли забезпечити зберігання зерна в належних умовах. Як це реально буде виглядати? Трошечки можете роз'яснити? Міністерство буде пропорційне до площ посіву зернових культур, буде роздавати зернові рукави. Я думаю, що десь на початку жовтня цей процес піде. Вирішиться питання із обсягами для зберігання.
Щодо логістики, ви правильно кажете, що коридор запрацював і десь вже більше 3 мільйонів тонн зерна пішло з України. Разом з тим це досить мало. Тому на сьогоднішній день окремі аграрії стараються самостійно своїм транспортом вивозити, укладають контракти. І як показує десь спілкування, що на кордоні на сьогоднішній день дуже велика черга із зерновозів в Європу. Щодо ціни на пальне, бачите трошки, я бачу по заправках пішла ріст ціни. Ну, споживання, посівна компанія розпочалася вже практично десь 10% до обсягів озимих зернових посіяно, плюс майже 70 тисяч гектарів посіяно ріпаку озимо вже аграріями під урожай майбутнього року. Разом з тим, пальне на сьогоднішній день є і є пропозиції. Чи змінилася відповідно ціна на міжнародних ринках на зернові, аби українським аграріям було вигідно вирощувати і надалі? Окремі аграрії все ж таки в зв'язку з фінансовими проблемами можуть не посіяти озимину. Звісно, будемо старатися знайти кращі шляхи, бо якщо їх не знайдемо, то це буде дуже, дуже важко і дуже проблемно. І тут, якщо взяти сьогоднішню місцеву ціну ринкову, то це мінус 10 тисяч гривень в гектарі. Хоча урожай хороший, але він добрива, без палива. Ну нічого, ми впораємося. Головне, щоб хлопці там тримали планку, а ми тут впораємося. Ціна пішла на сьогоднішній день і в Україні, і ну, на європейських ринках, ну, в світових ринках вона стабільна, там коливання незначне. Але враховуючи те, що в Україні почала підніматися ціна, тому наші аграрії десь розраховують, ну, по мірі можливості, я думаю, що обсяги, які ми запланували, вони будуть посіяні. А це практично, будемо говорити, основа урожаю майбутнього року – озимі зернові. Які ще є проблеми у фермерів, які, для прикладу, вирощують овочі? А чи є в них проблеми із зберіганням? Можливо, є потреба у замороженні чи іншим способом? Чи потрібно швидко збувати зараз ці продукти? Хто займається професійно картоплею, то вже давно почали копати і практично фури стоять, чекають. Тобто реалізація є картоплі. По овочевих є частина овочосховищ, є в нас заморозки відповідно. Відповідні для овочів. Реалізація на сьогоднішній день по овочах менш-більш нормальна, попит є і укладені контракти на поставку чи Збройним силам, чи в навчальні заклади. Тобто реалізація йде. Щодо наступного року і перспектив, то чи є в планах збільшити площі посівів і робити акцент на якусь культуру конкретно? Ну, робити акцент на одну культуру не можна, тому що ринкова економіка, бачите, показала, і аграрії декілька разів вже опеклися, коли зробили ставку на одну культуру. Тому практично аграрії прораховують наперед і десь стараються 4-5 культур основних робити, для того, щоб роблять ставку, для того, щоб забезпечити як реалізацію, так і фінансовий стан. І ще наостанок, яка фінансова підтримка аграріям передбачається, аби вони мали більшу впевненість в тому, щоб посіяти, так, і отримати потім і дохід, і врожай? Є 3 грантові напрямки – це теплиці, садівництво і розвиток переробної галузі. Разом з тим є 2 нових напрямки, які Міністерство аграрної політики і уряд пішов для того, щоб все ж таки підтримати аграріїв. Перше питання – це відшкодування відсоткової ставки по кредитах. Крім того, збільшили суму до 90 мільйонів, було 60 мільйонів, можна отримати було кредит, 90 мільйонів. І ті, що не скористалися весною, можуть взяти 90 мільйонів. І хто має позитивну кредитну історію, може скористатися даним напрямком. Держава відшкодовує 20% річних, все остальне, що буде зверх, то буде платитися безпосередньо вже аграрії. Для дрібних аграріїв є теж грантова програма, це 3100 гривень на кожен гектар фінансової підтримки, але може скористатися даним напрямком виключно аграрій, який має 120 гектарів, не більше 120 гектарів. Приватні фізичні особи підприємці, які мають статус сільгосппідприємства, можуть скористатися даним напрямком. Є якісь обмеження в часі, коли можна взяти участь у цих? Обмеження в часі подання заявки на отримання даного гранту фінансової підтримки до 15 листопада. Другий напрямок – це 5300 гривень на корову. Уточнення, хто має від 3 до 100 корів, вправі скористатися даним напрямком. З 1 вересня запустило Міністерство аграрної політики державний аграрний реєстр, де аграрій вносить свої дані
І автоматично з земельного реєстру підтягується, чи дійсно він має ту площу. З реєстру проідентифікованих тварин підтягується, чи він має це поголів'я. Тобто йому треба практично півгодини потратити, зареєструватися в Державному аграрному реєстрі, і йому, коли він відповідає вимогам, йому буде автоматично надана заявка, яку він заповняє, і перші, от, хто заповнить в вересні, вже отримують кошти. Це є одноразова фінансова підтримка, і аграрій повинен визначитися, бо він може скористатися лише одною з них, з тих двох фінансових підтримок. Або на тваринництво фінансова підтримка, або на один гектар землі. Тобто він повинен визначитися, що йому вигідніше, і подати заявку на це. На один гектар землі можуть скористатися в межах 10 тисяч фермерів, і десь біля тисячі фермери, які мають тваринництво, теж можуть скористатися тим напрямком. По останній інформації, майже 100 заявок вже подано. Я вам дякую за розмову. Дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з Володимиром Стахівим, директором департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації.